Ну, а ми продовжуємо. Сили оборони знищили всі дрони, якими ворог атакував Україну. Збили 35 безпілотників. Про це повідомили у Генштабі. З них понад 30 над Києвом. Унаслідок атаки на столицю 5 людей було поранено. Михайло Шаманов вже долучається до нашого ефіру. Речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаємо вас. Добрий ранок. Так, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї нічної атаки. Все ж таки можемо вже, я так думаю, підбивати підсумки цієї атаки. Все, що відомо про поранених, постраждалих, про влучання, якщо можна. Будь ласка, розкажіть нам і нашим глядачам. Ну, от бачите, 8 травня – це в Україні День пам'яті і примирення. І українців вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом і переміг його. І також вшановують пам'ять всіх жертв війни. У нас гасло цього дня «Ніколи знову», а Україна терориста, у расистів можемо повторити. Ну от, власне, що вони постійно і намагаються зробити. Ворог збільшує щільність повітряних атак на столицю. Тільки з початку травня, за перші 8 днів місяця, расисти здійснили вже 4 повітряних атаки. І під час останньої повітряної атаки, повітряної тривоги, вона, нагадаю, тривала 3,5 години, агресор намагався завдати удару за допомогою шахедів, тобто вони тактику не змінюють, ну, точніше, змінюють різну. Цього разу були шахеди, атакували столицю з різних напрямків. В повітряному просторі Києва було збито понад 30 ворожих дронів. Знову ж таки, треба подякувати силам протиповітряної оборони. Черговий раз наші воїни, захисники неба, відпрацювали на відміну. На жаль, за інформацією на даний момент, в місті є руйнування, є травмовані в Святошинському районі столиці. Ймовірно, через падіння уламків збитих дронів пошкоджено 7 автомобілів. Ще один автомобіль горів. Також зафіксовано падіння уламків на житловий будинок. Пошкоджені вікна і фасади. Є падіння уламків на проїжджу частину. Також відомо станом на зараз, що травмовані 5 осіб, їм надана вже медична допомога. В Солом'янському районі пошкоджено резервуар з витоком дизельного палива без загоряння. І на стоянці пошкоджено 15 вантажних та 5 легкових автомобілів. Ну і також, ймовірно, через уламки було пошкоджено газову трубу високого тиску з послідуючим горінням газового факелу. Газ вже перекрито і пожежу ліквідували. На місці працюють ДСНСники. Ну і, власне, ми постійно викладаємо на наш телеграм-канал оперативну інформацію. Інформація по руйнуваннях і постраждалих в усіх районах зараз уточнюється. Тож слідкуйте за подальшою інформацією. І обов'язково не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ми розуміємо, що столиця залишається одним з пріоритетів для країни-агресора. І тому зараз найцінніше, що у нас є, це життя українських громадян. Михайло, хотів уточнити щодо уламків на злітно-посадковій смузі аеропорту Київ. Жуляни, чи можете ви підтвердити цю інформацію? Чи дійсно була спроба атакувати аеропорт? Ну так, були знайдені уламки на смузі в Жулянах. Чи я не впевнений, що це було намагання атакувати аеропорт, тому що просто над територією аеропорту, власне, збили цей дрон. Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за актуальну інформацію. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Ми рухаємося далі.